Привіт! Починається наше шоу «День бізнес-кафе 3 в 1». Дуже дивне сьогодні воно, не знаю, напевно, через наших гостей. Хто ви такі люди? У нас сьогодні в гостях, я насправді представлю, це Степан Іванович Шпак. Зліва. Заслужений артист України. Заслужений репер України Гаврик. Вітаємо в нашій студії. Гаврик стайл! Пацани до нас приїхав. Ти, до речі, Гаврик, зі Львова дійсно заїхав в гості. Так. І подивись на це обличчя, яке на нас дивиться зараз. Це зразу видно, що не львівське, що вона десь звідси. Хлопці, хто ви такі? Хто ви такі, хлопці? Розкажіть, взагалі, що відбувається? Ви з'явились в інтернеті, з'явився спочатку Степан Іванович Шпак, там разом з ним частіше з'являється ще Гаврик. Що відбувається взагалі? Дивись, друже, побачили, що така програма, значить? Це перше. Так, добре. Друга програма, що зараз в інтернеті дуже модно стало образ дебілів. Ну, я не підписуюся. Чесно скажу, образ дебілів, так? Мама спочатку побачила, от я став біля дзеркала, у мене було дуже довге волосся таке. Потім ми трошки хильнули з дружиною. Там сусід прийшов, цей Микола Гайки. От, я заснув, прокидаюся, тут вуса приклеєні отакі. І оселедець, ну, поголили. Зараз просто, щоб економія була часу, щоб не гримували, то ми вдягаємо маску просто. Це картонка, фотка. Степан Іванович, можна тебе попросити показати взагалі увесь свій стайл? Тому що ми бачили тебе. Ти на подіумі. Як тупака на відео. Я можу аплодисменти. Обережно на підбор. Го, давай! Можеш так, знаєш як? Дивись. А ти можеш в ритм це робити? Прямісінько, прямісінько, дивись, за ручку. Я можу так от робити. А ти щось бачиш? Нічого. Отак от, дивись. І прямо спускайся, отак. Обережно. От. І повертайся тепер. Так, повертайся до нас, до студії. Ну, з таким обличчям, я думаю. На стені написано, слиш, це значить Степан Іванович Шпак, це зі Львова, мені дизайнери тут написали. Христина Малець. Ага. Христина так, Малець, так. Сідає на місце. Так, це було... І Тоня Василик, це була реклама. Так, обережно. Вона просто біда, бо я не бачу, куди йти. В цьому хотів випити каву, кажуть, що у вас можна пити каву, але в мене є проблема. Ходи сюди. Подяка від Шпака вам. Подяка від Шпака. Подяка від Ми побачили ваше відео, чому взагалі з'явилася така ідея записати «Контакт зло», а ти в «Однокласниках», тобі теж не повезло, розумієш? Поки ви думаєте, можете приручитися круасанчиками від Dolce Vita. А каву можна? І так, каву можна. Каву попити. Отже, чому таке відео, чому така тема? Значить, така штука. Дивись, в інтернеті зараз «Контакт» набув статусу просто міжнародного. Зараз в «Контакті» всі. Зараз і цей Паша Дуров в «Контакті», і Лесь Подерев'янський в «Контакті», і цей Вася Білий, ну, друг з району, із всі в «Контакті», села, всі. І всі викладають якісь відео. І це стало настільки просто модно і популярно, що «Контакт» затягує. Він просто так затягує, що ти сидиш і слухай, ти вийдеш погуляти? Да, зараз вийду. Треба ще перевірити. Він так затягнути допоряд, да? Я бачу, що вже затягнуло Гаврик. Наших Гаврика і Шпака. Гаврик, ти скажи взагалі, от я, що я ти зі Шпаком? Це ж його ефір. Що ти робиш зі Шпаком? Ви замотили, там, я знаю, якісь спільні треки. Ти до мами пускає з ним гуляти? Ну, як? Взагалі ні, бо мама мене не впускає далі, ніж 10 кілометрів від дому. А той живе в Києві, то напряжно реально їздити. Але починали ми з треку «Шоубіз». Там вправо, вліво, вверх і вниз. Ми можемо навіть заспівати, ми хотіли взяти гітару, але в нас немає. Немає, трішки пізніше. Зараз ми подивимося шоу на MTV, воно теж непогане. Не таке, як ви, звичайно, круті, не але ну, нормально. Дивимо шоу, повертаємось. Шоу «День бізнес-кафе 3 в 1». Ми сьогодні прощаємо круасанчиками від Dolce Vita дивних гостей. Одного зі Львова, другого з Києва. Гаврик та Степан Іванович Шпак завітали до нас в гості. Степан Іванович Шпак! Раніше ми його бачили на відео ВКонтакті чи там десь в Ютубі. Зараз вони всі разом тут. До речі, вони присвятили пісню одному дуже відомому продюсеру, так? Юрій Нікітін! Так. Юрій Нікітін, привіт тобі! Дядя Юра, дядя, ви нас привіт. Бачите! Привіт! Привіт! Насправді хлопці достучалися, вони ходили до нього в офіс, а потім достучалися через MTV. Я сподіваюся, що зараз вони теж дядя Юра вас побачить. Дядя Юра побачить і скаже, хлопці, даю вам 1,5 мільйона на кліп один. І установи кросовки, да. І штани. Пишу пісні по формату, да як на зборі. Олігархом це стати не повезло. Нікітін моєму своєму сон. Падай своє або. Дядя Юра, вкладайте гроші в
пісні хороші таких самих артистів. Чи нема бажання, чи просто криза притисла. Давайте працювати, якщо буде стислим. Треба доїти, доки молоко не скисло. Це таке вислів, ближче до суті. Вжирюються зіркові та статусні судді. Хто в білизні стрима, хто бігуді крутить. Тут, а там, а в гостях уж пока програма до вас завітала. Так, давайте граємо, що ви нам сьогодні будете грати? Я думаю, шоу-біз. Давай, поїхали. Можна. Татара напала на Таню. Давай. Вправу, вліву, вверх і вниз. О, такий наш український шоу-біз. Пластика, солярії, фотошоп. Тепер їх знає кожен хлоп. Вправу, вліву, вверх і вниз. О, такий наш український шоу-біз. Пластика, солярії, фотошоп. Тепер їх знає кожен. Що я вам скажу про українське шоу-біз? Шо? Тут легко піднятися і важко впасти вниз. Тут фабрика зірок за крок і прискарниз. Що я вам скажу про українське шоу-біз? Всі хочуть потрапити так до зірок когорти. Щодня на телеекрани вони пнуть свої морди. З кліпами, де орендовані цілі тенісні корти. Щасливі обличчя щоденні, заняття спортом. Особиста охорона на розкрутку півмільйона. З гулянки фотки із Сильвестром Сталоне. Сховані подалі в шафу продуктові талони. На подвір'ї чорної ікри 4 галони. Не зазнає він ніколи поразки. Його фейс по ТВ на віді спраски. Зірка знає три акорди. В шоу-бізі відкриті ворота. Всім байдуже, що ти городиш там. Вправу, вліву, вверх і вниз. О, такий наш український шоу-біз. Пластика, солярії, фотошоп. Тепер їх знає кожен жлоб. Вправу, вліву, вверх і вниз. О, такий наш український шоу-біз. Пластика, солярії, фотошоп. Тепер їх знає кожен. 2 секунди, ще з малого дитинства я дуже хотів стати відомим. І ось прийшла нагода з'їздити в Штати у пошуках дому. 40 годин на тиждень цикаю, мию посуду, шкребу пательні від бруду. Все ж артистом буду. 2 тижні, а в моїй кишені баксів 400. В Україні не зароблю так на жодній роботі. Працюю в сьомому поті. Так я люблю лаве, скоро поїду в Елей шукати доктора Дре, а там красиві всі, дівки в бікіні всі. А в мене навіть немає грошей на таксі. Пробач мені, культура рідного хіп-хопа. Їхав автостопом випадково по дорозі, зупинив копа. Йому кажу, хлопа, я хочу в Голлівуд, щоби стати великим співаком. Він очима хлопа є, депортував мене до Львова, великий облом. Тепер на MTV співаю Степаном. Вправу, вліву, вверх і вниз. Ще одну пісню, давайте. Давай оцю, знаєш, знаєш. Так, давайте. Поки що ви пропущаєте за круасанчиками від очевіда. Щоб, щоб люди побачили справжнє моє обличчя. Героя, героя національного. Давай, так, знімай. Все, я зняв. Якщо зняти, там буде таке ж саме, тільки оселедець буде трошки прилизаний. Прилизаний, да. Зрозуміло. Хлопці, ну ми вам дійсно дякуємо. От круто було. І вам подяки від Шпака, подяки від Гаврика. Завітали, замочили. За плішки. Обережно тебе шкурочок там з-під спідниці. Так, в кінці. Є. Шпак. А можна поміряю? Можна. Це, знаєш, як в цьому. Приїхали хлопці в гості, подивились. Треба було ще взяти огірки. А можна я з собою заберу, да, 2? Бери. Як мені так, Авдія личить? Ти тепер шпачиха. Я схожа на шпачиху. На шпи. Так, ми вам, хлопці, дякуємо. Ми ще не тікаємо з Авдієм, залишаємося, але відпускаємо наших національних героїв заробляти гроші. І дивіться їх на гроші. Відео, як вони бачили то. Немає нічого ніжнішого, ніж. Дякуємо вам. Все.